На Слобожанському напрямку окупанти продовжують ведення бойових дій силами окремих підрозділів зі складу 6-ї та 20-ї загальновійськових армій, 1-ї танкової армії Західного військового округу, 35-ї та 36-ї загальновійськових армій і 68-го армійського корпусу Східного військового округу, повітряно-десантних військ, берегових військ Балтійського та Північного флотів. Основні зусилля противник зосереджує на перегрупуванні та посиленні угрупування військ, продовжує часткове блокування міста Харкова та його обстріли із застосуванням артилерії. В районі міста Ізюм ворогом зосереджено до 22 батальйонних тактичних груп. Основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних раніше позицій та досягнутих рубежів. З метою посилення угруповання на зазначеному напрямку відзначається розгортання додаткових підрозділів зі складу 35-ї загальновійськової армії. Не виключається активізація дій противника на напрямку населених пунктів Ізюм та Барвінкове з метою виходу в тил підрозділів об'єднаних сил у районі міста Слов'янськ. На Донецькому і Таврійському напрямках ворог намагається утримати захоплені території. Зосереджує основні зусилля на взятті під контроль населених пунктів Попасна та Рубіжне, встановленні повного контролю над містом Маріуполь. Вживає заходів з відновлення боєздатності та поповнення боєприпасів. Намагається покращити тактичне положення, продовжує обстріли на більшості напрямків. На Сєвєродонецькому напрямку значних змін в обстановці не відзначено. Ворог збільшив інтенсивність вогневого впливу з метою нанесення втрат, виснаження наших військ та можливої підготовки до наступальних дій. На Попаснянському напрямку противник здійснює постійний вогневий вплив на підрозділи наших військ. Силами мотострілецьких підрозділів у взаємодії з батальйоном однієї з приватних військових компаній намагається покращити тактичне положення, просунутись вглиб населеного пункту Попасна. Успіху немає. В районі міста Торецьк ворог продовжує здійснювати періодичний вогневий вплив з метою виснаження наших військ, здійснює підготовку до активізації бойових дій в районі Авдіївки. На Південно-Бузькому напрямку дії противника характеризувалися проведенням заходів з відновлення боєздатності, поповнення запасів, інженерного обладнання позицій в районах населених пунктів Любимівка, Петрівка, Хрещенівка та посилення своїх передових позицій, ймовірно, підрозділами МОБ-резерву 1-го та 2-го армійських корпусів. Очікується, що противник продовжить ведення бойових дій з метою виходу на адміністративні кордони Херсонської області та намагатиметься відновити наступ. В акваторії Азовського моря корабельне угруповання противника продовжує виконання завдань з блокування порту Маріуполь та здійснення вогневої підтримки на Приморському напрямку. Зважаючи на перебування в акваторії Чорного моря російських військових кораблів, озброєних крилатими ракетами морського базування «Калібр», зберігається підвищений рівень загрози застосування окупантами ракетного озброєння по об'єктах оборонно-промислового комплексу та логістичної інфраструктури нашої держави. На території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 10 атак ворога, знищено 3 танки, 1 бронетранспортер, 1 одиницю спеціальної техніки, 2 автомобілі та 3 артилерійські системи противника. Захоплено 1 бронетранспортер загарбників. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу уражено 7 повітряних цілей. 1 літак, 1 вертоліт, 3 БПЛА та 2 крилаті ракети.